Вітаю вас на 9 каналі. В ефірі актуальне інтерв'ю. Повний місяць змінює стан тварин і свідомість людей. Парад планет – унікальне явище, за яким треба прогнозувати майбутнє. І Івана Купала треба святкувати не 6 липня. У 2020 році буде рекордна кількість зорепадів, і взагалі цей рік унікальний за астрономічними явищами. Інформаційний простір рясніє заголовками такого ж типу, та мало хто із авторів таких текстів посилається на офіційні джерела і експертну думку. Гріха таїти не буду, ми теж іноді потрапляємо на вудку популярних заяв, які не завжди можемо перевірити вчасно. Сьогодні моя гостя – пані, що знає геть усе про зіркове небо та його обіцянки. Людмила Марченко, провідна фахівчиня Дніпропетровського планетарію. Отже, мої вам вітання. Добрий день, вітаю всіх. Ходять чутки, плітки, що найближчим часом планетарій, який зараз відбуваються ремонтні роботи, все ж таки відкриється. Це чутки чи правда? Це правда, але ці питання давайте адресуємо іншим спеціалістам. А ми сьогодні для того, щоб говорити про астрономію. Згода? Добре, але все ж таки, ну, принаймні в 2020 році мешканці Дніпра і гості нашого міста побачать нових... Ми дуже сподіваємось на це. Добре, ну а тепер до стереотипів і фейків про зорі і явища. Чи правда 2020, ну це високосний рік, безумовно, ну а з точки зору астрономічного характеру, в астрономічному сенсі, чи є він особливим? Я б сказала, що цього року особливо помітно, що зацікавленість тим, що відбувається в небі, більша, ніж була рік, два чи п'ять років тому. І ми звертаємо увагу, і ви, журналісти, витягуєте на поверхню якісь події, які раніше залишалися зовсім непоміченими. Повний місяць. Так. Кожного місяця в нас повний місяць, але цього місяця в нас буде повня рожева, рожевий місяць. А от цього місяця в нас буде квітковий місяць. Ми, мабуть, трошки вписуємо в культурологічний контекст те, що там відбувається, і це правильно. Це зрозуміліше, це доступніше, це відкритіше. Бо правда там... Хто знає, що відбувається? Хіба так зразу розберешся? Ну, добре, але пересічна людина, ну, не зовсім знається тими питаннями. І, мабуть, через те, що свого часу астрономії не було в школі. Чи потрібна вона взагалі? Я навіть не буду про це казати, бо з мого місця. Мені здається, що вона дуже потрібна. Я розумію, що пересічна людина має кучу всього навколо себе, що... потребує її реакції. Звичайно, астрономія не входить в перелік цих явищ. І тут не до пересічного громадянина. Дуже шустра журналістка з Московського комсомольцю написала: «Сонцестояння, сонце цілий день стоїть у небі». Ну, до того ж, всі переписували одне і те саме з Вікіпедії. А тут щось новеньке, всі шух! І... вмить поширили це скрізь і всюди. Ні на хвильку не задумуючись. Ну ми що, не бачили 21 липня, що воно йде як завжди? Бачили. То ви велика сила. Але треба їм якось приводити до рівноваги з реальними подіями. Ну добре, ну а якщо повертатися все-таки про астрономію в школі, в яких обсягах вона потрібна, якщо потрібна взагалі? Бачите, астрономія в школі зараз дійсно дуже обмежена. 17 годин в звичайних класах і 34 з поглибленим вивченням математики, фізики. Ну, 17, звичайно, малувато. 34 – досить, бо ми не повинні зараз заставляти їх вираховувати період обертання Марса навколо Сонця. Це не має ніякого сенсу. Важливо дати загальну якусь картину, загальне уявлення, що людина, почувши слово, що Земля плоска,
зреагувала відповідним чином, а не повелася хто зна на що. Тому от скоріше привертати увагу такій от складовій астрономії, як світознавство, уявлення про те, де ми у Всесвіті, і що ми, власне, можемо побачити над собою, бо це теж дуже цікаво. Скажіть, ну, за власними спостереженнями, чому люди так мало дивляться на небо? Особливо містяни. Тому, що вони не мають для цього елементарних умов. Вони не мають для цього елементарних умов. У селі ви вийшли о 9-10 годині на двір, а вам треба вийти на двір о 9-10 годині. І от вони, зорі, отут навколо вас, і ви поневолі їх побачите в місті. Навіть коли пізно повертаєтесь додому, будинки, дерева, смог, світло ліхтарів, вони не дозволяють нам бачити зорі. А коли ми десь опиняємося, де їх бачимо, ще який відгук знаходить. Ось ми стали публікувати прольоти МКС вечірні Міжнародної космічної станції, масковських супутників, старлінків, коли в нас спостерігаються, саме в нашому місті. І зразу побачили, який відгук. У нас взагалі дуже таке специфічне місто. Наших містян цікавлять конкретні якісь питання. Не взагалі, а от коли полетить, що там світиться увечері, коли я йду додому, а що там уранці перед сходом сонця таке світиться, це дуже приємно. Добре, якщо говорити про зорепад, ну, багато пишуть про те, що саме в цьому році, а можливо і саме у липні, дуже багато. Чому? Ні, це так і так, чи це так насправді? Ні, це, вірніше, не зовсім так. Зорепадів, метеорних потоків, досить багато, але більшість з них нас не вражають. Тому що от і в липні у нас зорепад 12 метеорів за годину. Це значить, що ви повинні стояти 8 хвилин і чекати, де він там впаде. Чи тут, чи може там, чи там. Відволіктися на секунду, вже не побачити. Це не зорепад з нашої точки зору. Це тільки для астрономів зорепад. А такі, які добре видно, рясні, красиві, яскраві. Їх як було, так і залишилося. Найвідоміший, звичайно, Персеїди. Він починається вже з 25 липня, але максимум досягне тільки 12 Серпня, так. Зрозуміло. Ці зорепади, ну, медики принаймні так кажуть, що все це впливає на стан людини, на здоров'я. Хтось каже, це позитивно, набирайтеся сили, енергетики. Хтось каже, все, лягайте під подушку. Мені здається, що медики ще до зорепадів не дібралися. Вони ще тільки про сонячні спалахи пишуть, що це небезпечно і треба вести себе дуже акуратно і обережно. Ну, ці ж зоряні дощі – це дрібнесенькі частки, масою менше, ніж 5 грамів, які влітають в атмосферу Землі. Земля пірнає у хвост пилу, який там у космосі знаходиться. Ці часточки з нами стикаються на величезній швидкості, спалахують, ми бачимо падаючу зірку. Все. Вона згоряє на висоті більше 120 кілометрів. 120, 110, 100 кілометрів. От, не можуть медики так казати, це хтось другий так каже. Ну, добре. Вибачайте. Ну, тоді наступне запитання. А чому, на ваш погляд, ну, якщо все, що пов'язано з зірками, так багато нефахової інформації, яка потрапляє в інтернет або на друковані шпальта? Ну, мені важко сказати, але ж я все життя в планетарії. Тому в мене вибіркове спілкування. Я спілкуюся лише з тими людьми, які вже зацікавилися і прийшли. Від них я дуже часто чую про те, що «Ой, мене так цікавило це в школі, мені так хотілося, але навіть не знав, що можна вивчитися на астронома». Я думаю, що все-таки в основі нас цікавить світ навколо нас. Особливо той світ, який, ну, являється небуденним, нещоденним. І просто часу на нього в нас малувато. У держави Україна є час на астрономію? Так, скажете. Звичайно, ні. Ні.
Звичайно. Сьогодні ваша професія – це більше альтруїзм? Ця професія в усі часи була більше альтруїзм. Ну, так якось просто склалося. Ні, в нас є обсерваторії, в нас є університети, при яких існує вивчення астрономії, можна отримати спеціальність астрономія. Але їх зовсім мало, та й потрібно таких людей небагато. Ну, правда, хто давно працює, той уже давно співробітничає з різними обсерваторіями світу, науковими центрами. І таким чином може працювати. Про що особисто ви мрієте як професіонал своєї справи? Побачити південний хрест і полярне сяйво. Всі інші явища, які тільки можуть відбуватися на небі астрономічні, я вже спостерігала. От південний хрест і полярне сяйво, ще ніяк не доберуся до них. Ну, я бажаю, щоб ця мрія у вас здійснилася. А моє наступне запитання про парад планет. Дивіться, таке теж відоме явище, скажімо так, на шпальтах газет. Що це насправді? Планети на небі рухаються не отак, як атоми в ядрі. Та туди, та туди. Вони всі рухаються по одному рядочку з 12 знаменитих судів зодіака. В одної швидкість більша, в іншої менша. І час від часу вони доганяють одна одну, вишиковуються на небі досить близько одна від одної. Це називається парад планет. Як правило, ну ще 10 років тому назад, парадом називали, коли вони в одній ділянці неба, в секторі менше, ніж 40 градусів зберуться. Зараз називають парадом планет просто отакий рядочок, в який вони вишикувалися. Першим там іде Юпітер, Сатурн, Марс і Венера. Охопити їх одним поглядом ми не зможемо. Це досить широкий сектор. Тобто, коли ви будете стояти обличчям до Юпітера і Сатурна, Марс буде десь отут, а Венера там у вас за спиною. Сходить Венера тільки перед світанком, десь близько половини четвертої. Тобто, щоб побачити парад планет, треба вийти на вулицю рано-рано-раненько. О третій ночі. О третій ночі. І нарешті. Якщо ви не знаєте, чим планета відрізняється від зірки, ви вийдете, подивитесь і нічого не зрозумієте. Тому, скоріше, зацікавленість, ну, не візуальна. Ну, а якщо от ви кажете, що вишукуються один за одним на певне розстояння. Певній частині неба. Дивіться, дуже важливо зрозуміти, скільки це тисяч кілометрів одна від іншої. Ну, приблизно, принаймні. Це ж вони для нас вишикувались отут одна за одна. А в просторі одна отут, друга тут, третя отам. Порахувати нас... це складно? Ну, це можна порахувати. Від нас до Венери 50 мільйонів кілометрів. А до Сатурна, до найдальшого учасника цього параду, 1,5 мільярда кілометрів. Тобто це... уявне зближення. От вони насправді в просторі дуже далеко одна від одної. Але от на небі, коли ми дивимося, здається, що досить близенько. Досить близенько. Це явище наскільки часто відбувається? Рідко. І нинішній парад планет, звичайно, не дуже й парадистий. Останній раз такий вражаючий більш-менш парад планет був у 1982 році. Це не такі вже давні часи. Збереглися живі світ. Наприклад, я і тоді теж балакали, ой, страшне, вони стануть в один ряд, їх гравітація почне тягнути до себе Землю, почнуться порушення в циркуляції атмосфери, урагани, вітри, шторми, землетруси, ховайся, хто може. Пережили, ніхто навіть не помітив. А цей і зовсім не помітимо, бо вони ще далі одна від одної. Ну, тобто, для стану здоров'я людини абсолютно ніякої загрози. Абсолютно. А ретроградний Меркурій? Та це взагалі сміх. Це взагалі смішно. Знову буду розмахувати руками, бо як ти інакше будеш це пояснювати? Ви Земля, я Сонце, а отут між нами літає Меркурій. Коли він летить осюди, він прямий. А коли він облетів сонце туди летить, це вже ретроградний. Ретро – назад. Він рухається на небі в протилежному напрямку. Через свій власний рух по орбіті. Нічого. За рік
Він 6 разів міняє напрям з прямого на ретроградний, бо в нього навколо сонця період обертання нещасних 3 місяці. І тому він швиденько вспіває, чого в цьому році за нього всі вчепилися, не маю ні найменше уявлення. Скажіть, будь ласка, а як людині, яка хоче мати певні знання стосовно зірок, як ці знання в побуті? Ну, та насправді ми зараз легко все це можемо отримувати, в нас є інтернет. Тільки ходити не на сайти новин, а ходити на сайти, де є слово «астро», «космо» і так далі. Але як з користю використовувати в побуті? З користю в побуті? Так, да. Ніяк. Ніяк. Ніяк, тому що все, що робила астрономія для людини, а це час і положення в просторі, на себе перебрали технічні пристрої. І ми вже дивимося на час навіть не на годиннику, а в телефоні. Ми вже визначаємо своє положення в просторі по GPS-навігатору. Хай супутник, який підтримує його роботу, орієнтується по зіркам, але ми опосередковано отримуємо цю важливу інформацію. Яка неможлива без зірок в будь-якому вигляді. Ну, мабуть, останнє запитання, точніше, навіть не запитання, а побажання. Тим, хто все ж таки щось хоче побачити на небі в 2020-му, щось таке екстравагантне. Ну, поки що планетарій не відкрився, в нас є сторінка прихильників планетарія, сторінка планетарії місто Дніпро, і актуальні новини і події ми висвітлюємо там. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і сподіваюся, що 2020 стане саме для Дніпропетровського планетарію. Обов'язково. Дякую вам, було дуже приємно, що запросили. Точкою відліку. Дякую. Дякую за розмову. У студії була Людмила Марченко, астрономка, працівниця Дніпровського планетарію. У мене на цьому все. Пильнуйте себе і хай щастить.